Для ліквідації наслідків обстрілів у Запоріжжі згуртувались громадські організації, волонтери та комунальні служби. Місце зустрічі для небайдужих городян – одна з площ Запоріжжя. Сьогодні вранці тут зібралось понад 30 містян. Я можу все робити. Можу тяжке носити або просто психологічну допомогу, наприклад, надавати. Я не можу пройти осторонь цієї проблеми нашого місця, тому як з'являється вільний час, хочеться допомогти. Ми носимо спальню. Старі сутки роботи. Готуємо бутербродики, чай, кофе, водичка, суп, каша, м'ясо, салат. Люди підходять, які пожарники, в общем, МЧСники, всі. Всі, хто бажає, пожалуйста.